ЖК Львівський, вулиця Львівська. І ось вже на цьому танкхаузі вже дах роблять. Дерев'яні такі балки поставили. Ось вітер сьогодні дуже сильний. Дерева зразу стали зелені ось. Ще було холодно, ще недавно, ну, неділю назад вони ще не були такі, а вже зараз зелені. Ось так, вітер такий, і ці фрапори, стовпи шатає. Хитає таких. Ось.